Доброго ранку усім, хто прокинувся з нами. Якщо ви готові до бадьорого сніданку, то швиденько записуйте рецепт, адже сьогодні ми в гостях у кулінарного експерта Юлії Вронської. Доброго ранку, Юля! Доброго ранку, Тетяна! Доброго ранку, телеглядачі! Сьогодні я пропоную приготувати шоколадний кекс у микрохвильовці. Це варіант швидкого сніданку, адже я розумію, що зранку є тільки 5 хвилин, і це найкраще рішення. Нам знадобиться 4 столові ложки борошна, 1 яйце, 3 столові ложки олії, 3 столові ложки молока, 3 столові ложки цукру, 2 столові ложки какао та вершкове масло. Але для чого, я розповім трішки згодом. Мені вже кортить дізнатися, що у нас вийде. Юля, давай готувати швидше. Давай, пропоную змішувати сухі інгредієнти. Сухі інгредієнти ми змішуємо окремо від олії, молока та яйця, тому що це дуже важливо для того, щоб потім наше тісто вийшло правильної консистенції. Після того, як ми змішали сухі інгредієнти, нам необхідно змішати олію, молоко та яйце. Угу. Таня, давай розбивай яйце, мабуть. Так. Додаємо молоко. Круто. Рослинна олія достатньо важко змішується з іншими інгредієнтами, тож збиваємо якісно. Задля зручності можна взяти міксер. Після того, як ми змішали сухі та вологі інгредієнти, нам потрібно змішати їх між собою. Тетяна, давай я буду вбивати, а ти змішуй. Так. Обережно. Ретельно вимішуємо, адже ми не використовуємо міксер, аби заощадити наш час. Тому, аби уникнути отаких неприємних комків, ми гарно-гарно працюємо ложкою. Вийшла чудова консистенція, так? Юлія, я розумію, це все. Так, Таня все дуже ретельно перемішала. Тепер ми можемо робити французьку сорочку та ставити наш кекс у микрохвильовку. Юлія, розкажи, будь ласка, нашим телеглядачам, що таке французька сорочка? Стінки змащуємо холодним маслом і присипаємо борошном. Надлишок борошна висипаємо. У нас в руках горнятко з тонким шаром борошна на стінках. Так, Тетяна, французька сорочка готова. Довіряю тобі заливати наш кекс у чашку. Дякую, Юля. Так, ну поки що це мало схоже на кекс. Ось так. Щойно ви побачили, як має виглядати кекс у кружці. Тепер ми можемо ставити його до нашої микрохвильовки на 5 хвилин. Тож хочеш? Виставляємо час на таймері. Готувався наш кекс, ми вже встигли все прибрати, що рекомендую зробити і вам, аби не гаяти зранку час. Тетяна, спробуй. Що в нас вийшло? Це дуже відповідальна місія для мене. Слухай, пахне дійсно класно. Я сподіваюся, що і на смак тобі сподобається. Друзі, це справді смачно. Сподіваюся, ви встигли записати рецепт і починаєте свій день із київським ранком. До нових зустрічей! Па-па! Thank you.